Новорічні та різдвяні свята не за горами, і саме в цю пору великою популярністю користуються піротехнічні засоби. Проте не всі покупці, а це переважно підлітки, ознайомлені з правилами поведінки з тими ж петардами чи феєрверками, каже начальник міліції громадської безпеки УМВС України в Тернопільській області. Не допускати застосування піротехнічних виробів у місцях масового скупчення людей, не кидати піротехнічні вироби під ноги прохожим, під під'їздах, а також не застосувати, коли в нетверезому стані, тому що це може призвести до спричинення тілесних пошкоджень, пошкодження майна громадян. У випадку виявлення таких порушень нами вживаються заходи адміністративного впливу. Або складаємо протоколи за статтею 173 «Дрібне хуліганство», де передбачено, крім штрафу, така санкція, як арешт до 15 діб, або складаємо за порушення тишини, якщо це вечірній час. Проте правоохоронці каратимуть не тільки тих, хто застосовує, а й розповсюджує піротехніку, петарди, хлопавки, ракети без відповідних дозволів. Проте документи – це тільки один з пунктів дозволу на продаж такого типу товарів. У нас в області є 9 суб'єктів господарювання, які мають ліцензію на продаж побутових піротехнічних засобів. Згідно правил обігу у державі піротехнічних засобів, особи, які здійснюють продаж, повинні мати ліцензію в першу чергу, і особа, яка відпускає, повинна пройти техніку безпеки, пройти навчання. Вона повинна, особа, яка купує, повинна проінструктована бути, або якщо не проінструктована, то вручена інструкція щодо правил зберігання і застосування цих піротехнічних засобів. Наприкінці грудня правоохоронці вилучили більше 15 тисяч несанкціонованих піротехнічних засобів. 22 особи притягнуто до відповідальності. Подальшу долю правопорушників вирішуватиме суд, зазначив Василь Облищук. Поэтому делаю альтернативный